Минулого разу ми приїхали в Кваси до Дмитра Шушмана, який розповів нам про своє господарство. Якщо ви не бачили відео, обов'язково подивіться. Підказка буде в правому верхньому куті. Того дня ми мали також заїхати до ковбаснюка Василя, якого в Квасах всі знають як Данило. Тоді його не було вдома, тож ми вирушили до нього через декілька днів. Пан Василь тримає 40 овець гуцульської породи. Йому подобаються косарі – вівці з рогами, схожими на коси. Тому в нього 40 овець, 36 косарів. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Слава Ісусу Христу! Отлично! Як ви знімаєте? Якби не в Баськім селі, а все яке? Ну і пошти, від задухи. О, дякую, файно, Сергія, починати. Маю і курей, маю і овець, і псів, і коней, і сої, і коров, і де що є. Одним словом, газда. Який газда? Газди тепер, як казав папу, котрий має ланс на шиї, тот газда, все таке. Та теж щось є таке, дядьке. Ей, то не дядьке. Так, я в нього. Ося, що ягнет немаєш? Нема! Ей, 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 а воно твоє? 15. Їй, то має. То друг. Твій? Йо. Друзяка. І перелізу за мною за своєму. Ісі на двох. Двох? Авто. І. Є. Тут ще маю все. Собаки молоді, по 4 місяці, тому їх треба утримувати разом з вівцями, щоб вони звикали до них і охороняли їх влітку на полонині від хижаків. Ось і все. Ей! За віску тут весь обходи. Ну, гляд, знімай май блеще, я тобі сіма любить. А в нього тебе зібую тут бідна, що ти дві цілки помаєш одгір. Оденьки мають по 4 місяці. Куди, він тут теж увіде? Ну, а як це гадав? А там у старій хачі хто ж є? Ніхто. Барана маю он де. Да, барана би ти показав. А я. Не тікай, дівчі, не маю тікати нікуди. Але до. А це румунський? Я. Це чого? Колочок, діді. Ярчук. Ярчук? Ну, а як? За словами господаря, усі вівці кітні, тобто вагітні. Та й це все значить? А то що, ловлю цю любу. А що кітне, братце? Ярчика кітне? Ярчика ні, то ярчика куди? Ярчика не ябрить. А я їх закриваю, аби вони собі були коловесі. Маленькі. Ще Андрій згорі мати. Чи куди? Такі маленькі, молоденькі. Це вусачі, це вони такі тих, румунські. Але ж молоденькі. Сука румунська, пес маш. Скажи, брат. Якийсь такий. Це я два. Два. Сука такі твоя. Та де, як мені Ярчука такого привезли восени. Малого.
Чуєш, Вася, це сука таки твоя мала? Та де? Ні, купив? Ну, я купив восени 2000. А то там того колосинарника що за вібре? Так, то теж мій такий. Давай, то це, то другий. Та вгорі два. Маю старе, маю молоде кухі. Старі шкода здавати, бо робить. Ну, дай вони спочив, дай не дати. А що, що це? Він догорі казав, аби ми живу зелену. Я зелену та не живу на коні, а зведе на коні зелену. Ліжники, ця жінка і велишвовна. Сама прийде, краси. Ні, а це що да? Вона на роботі робить, коли мали колеска. Маєш осмапшену? Маю. Там горі варста. Тепер відкрила теж, було файно, то відкладеш два ліжники. Ну і що? А ну, то може би то відкрило, без ліжників. Та то відкрито. Ай, ну, даш хати. Іде з хати в мене. Тут куди хати. Дружина пана Василя виготовляє ліжники та різні накидки з вовни на замовлення. На жаль, ми її не застали вдома. Простий ліжник, без малела. Не видиш, чорне, біле, що ніхто тут не краще. Це не краще, не краще, біле, біле. Я вот так отдал валял, а сейчас еще раз куштрубатываю, начисываю. Сколько у вас это лежит стоит? Да я что тебе знаю, это раз 2000 гривен, 2,5 литра. Жена тут тут. Ну, зажди, але да яш их, где су валялы? Да яш. Да, а да валялы? Тут, у квасах. Валялы, то я файно, то такие лежник почашися, что куди. Тут уже має вітка не ходить. Один. Тут ще дивись, які комісії. Витай, бо і так ми сварані просто. Я чого би я сварані? Чотири повороти на місці. Ось вже ведеш, які... О, Сашу вже купує. А я це що я знаю? Ну то дивись, які. Те саме має 5 чи 7. Тих половин. А основа не буде серед. То це ще старатка. Дивися, основа. Ось це ще. Ну, рубочок є. Ну, оде це ваньки, а тут обіляньки. А це за 70 гривень шпунтка. А я знаю, я за це. Алло! А дзвінки не маю, горі, а? Я маю тут дзвінки. Ой, дзвінки, давай. Та що ти, що ти зняв на осенівці, а? Я, останні пішли всі дгорі, та й так. Тихайся, бо. Там жінки. Кваса. Масло бойка. Yeah. От бачиш. Але, але. А чого тут так але? Пропускає тут. Іменно, так, пропускає. Ось сюди, попри всі краї, без алета. Гармонія
гармоніка – це мелодичний інструмент для гри двоголоссям, а часом є можливість підключити третій голос, видобуваючи нескладні акорди. Навчитися на гармоніці надзвичайно складно, але пан Василь дуже вміло володіє цим інструментом. Hey! Hey, Sam! Hey!